У Шевченківському райсуді Києва у ці хвилини триває засідання у справі Надії Савченко. Народні депутатці обирають запобіжний захід. До суду вже надійшло клопотання про арешт, приміщення суду посилено охороняє сотня нацгвардійців. Савченко звинувачують у зазіханні на життя державних діячів, сприянні терористичній організації та спробі захоплення державної влади. Ці статті не передбачають внесення застави напередодні. Нагадаю, Верховна Рада. Позбавила Савченко депутатської недоторканності і дала дозвіл на її арешт. Після цього співробітники СБУ затримали депутатку просто у приміщенні парламенту. Наші кореспонденти стежать за перебігом судового засідання. Про його результати дізнаєтьсяся вже з вечірнього випуску новин.